В Миколаївській області підтверджено 22 нових випадки інфікування COVID-19. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на сьогодні у нас вже 262 нових випадки, що в порівнянні з минулою добою на 22 випадки більше. Значним чином у нас змінилася ситуація в Радіївському районі. Там на 19 осіб стало більше. Також в Криозерському районі виявлено 3 нові особи. Не зареєстровано нових летальних випадків, а також нових людей, що одужали за цю добу, у нас немає. Прокоментувати ситуацію у Врадіївському районі щодо заходів безпеки та інших можливих обмежень виконуючий обов'язки голови Врадіївської районної державної адміністрації Василь Кравченко відмовився. Також в штабі із протидії коронавірусу розповіли про позитивну тенденцію одужання хворих на COVID-19. Найбільша кількість одужавших у нас в Доманівському районі, там 34 особи. Далі в нас іде Вознесенськ, там 14 осіб, в Миколаєві 9, в Южноукраїнську 5, в Радіївці 2, в Кам'янківському районі 1 особа, в Арбудинському районі 5, в місті Первомайськ також 5, в Снігурівці 1 особа, в Новодеському районі 5.